Тернополяни все частіше звертаються до медиків через укуси кліщів. Маленькі і непомітні, вони дуже небезпечні для здоров'я. Найгірше те, що інкубаційний період хвороби Лайма може тривати до кількох років, а захворювання дати серйозні ускладнення. Боротьба з кліщами – робота нелегка і потребує як фахівців відповідної кваліфікації, так і грошей. На сьогодні цим займається лише комунальне підприємство «Профілактична дезінфекція». Засобу, який би був абсолютно безпечним для людей і при цьому вбивав кліщів, нема. Тому для окроплення міста обирають такий, який найменше шкодить городянам. Ефективність щодо кліщів 100%. З обробленої території вони зникають за добу. Небезпечний є концентрований розчин, це вже зараз. Зараз розчин знаходиться це в 5% розчин. Безпосередній контакт, зараз у нас є засоби захисту, безпосередній контакт не шкідливий, можливо, подразнення органів дихання, тому ми зараз там пропонуємо людям, населенню, тернополянам, щоб на це звернули увагу і припинили відвідування. Хоча це відкрита територія, повітря, воно швидесенько все. Гибель кліщів відбувається, якщо дотик до препарату є 100%. Ну, позбутися в природних умовах неможливо 100%. Ну, практика показує, що на 80-90% припиняються укуси кліща. У четвер, 27 квітня, кропитимуть у парку Топільче. У парку здоров'я дезінфекцію за сприятливих погодних умов проведуть 3 травня. В парку імені Тараса Шевченка та на набережні 4 травня. А 5 травня на прилеглих паркових зонах біля вулиць Чумацька та Яблунева. Після проведення таких скроплень людям не варто відвідувати парки впродовж 4 годин.